Новозаводський районний суд міста Чернігова. Сьогодні тут почалися слухання у справі збитого та взятого в полон українськими військовими російського льотчика Олександра Красноярцева. Обвинуваченого в залі засідань немає. За словами прокурора Кирила Пугачова, нині Красноярцева нема в Україні. Тому він просив суд відкласти розгляд справи, аби належним чином повідомити обвинуваченого про дату та час наступного засідання, як це передбачено законом. Суд ухвалює, що відкласти підготовчу судове засідання для повторного повідомлення обвинуваченого. Це відео збиття льотчика Красноярцева 5 березня минулого року зафіксували очевидці. Винищувач Су-34, яким керував Красноярцев, ніс на борту 6 некерованих бомб ФАП-500. Про це він сам говорив в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну. Українські війська збили літак під час чергового бойового вильоту близько 11:30. Винищувач впав на будинок місцевої жительки Юлії Гребнєвої у мікрорайоні Масани. Жінка та троє її дітей врятувалися. Обидва пілоти катапультувалися. Штурман Красноярцева майор Криволапов загинув. Олександр Красноярцев приземлився на дах приватного будинку. Його парашут зачепився за трубу на стрісі. Красноярцев побіг ховатися у сарай. За ним побіг мешканець будинку Віталій Сергієнко. Він намагався наздогнати російського пілота та не мав зброї, розповідає його сестра Світлана Войтешенко. Він вилив цей лопаткою. Красноярцев побіжав туди в сарай, і брат за ним побіжав. Ну і, виходить, його тут, так воно його вбив тут. Сам Красноярцев отримав вогнепальне поранення щоки. На момент затримання він встиг надати собі домедичну допомогу. Це відео взяття російського пілота у полон. Майор Красноярцев. Красноярцев? Так. Откуда? Где базирование? Какая часть? Базирование. Сеча. Так. Пусковая часть 86-89. Ну ты же знал, что ты летишь бомбить мирный город? Нам ничего не доводит. В смысле, ты что, слепой? Нет, это я знаю. У тебя же летное задание было, где карта? Координати цели. Зараз, я телефон. Координати цели є. Тоді Красноярцев сказав, що був збитий під час першого вильоту на територію Чернігівщини. Пізніше в інтерв'ю блогеру Володимиру Золкіну Красноярцев розповів, що мав бойові вильоти на територію Київщини та Чернігівщини і був збитий під час третього бойового завдання на територію України, а також зізнався у вбивстві цивільного. Вистрілив чоловік, який за мною біжав. За словами прокурора Кирила Пугачова, станом на 23 квітня минулого року, коли йому оголосили підозру, Красноярцева вже не було в Україні. У жовтні минулого року керівник української розвідки Кирило Буданов в ефірі Нацмарафону повідомив, що Красноярцева обміняли на 5 українських військових пілотів. Судовий розгляд на даний час триває за фактом порушення законів та звичаїв війни Красноярцевим, що полягали в умисному вбивстві цивільної особи. Поряд з цим також триває досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами бомбардування цивільних об'єктів на території міста Чернігова, Чернігівської області. На даний час вживаються заходи до встановлення осіб, причетних до даних кримінальних правопорушень. Підготовче засідання у справі суд відклав на 17 квітня. Анастасія Лоза, Олександр Сідько та Олександр Поліщук. Суспільне. Новини. Чернігів.